Виростити дерева з жолудів та висадити їх восени на острові Хортиця у вигляді тризуба. Таку мету ставлять учасники благодійного проєкту «Дуб тризуб», розповів його автор Віктор Філіпов. Каже, задум виник після загибелі на фронті родича. Проєкт цей створений для того, щоб вшанувати пам'ять наших всіх загиблих українців, наших героїв, які боронять кордони та обов'язково переможуть загарбника. Для втілення обрали дерево, що символізує козацьку міць та витривалість. Жолуді для цього збирали в міських парках, каже Віктор Філіпов. За його словами, у проєкті «Дуб тризуб» беруть участь близько сотні запоріжців, а паростків дубів мають не менше 200. До ініціативи долучилися, зокрема, представники Запорізької дитячої залізниці, які вирощують у закладі два десятки паростків. Запорізька дитяча залізниця бере участь у багатьох заходах, спрямованих саме на екологію. Ми вважаємо це дуже важливо, і ми хочемо бути прикладом для громадян міста Запоріжжя.